У Державному архіві області відкрили виставку «Свічка на підвіконні». Тут представили архівні матеріали, що стосуються трьох голодоморів, які відбулися в Україні у 20 столітті. Серед експонатів виставки – плакат, який видало Всеукраїнське товариство «Просвіта» у Харкові в 1993 році, розповідає доктор історичних наук Володимир Старка. Символічно було зображено смерть і, власне, оцю кисляву руку, про яку писав Йосиф Сталін в листі до Кагановича, якою вони задушать український народ. І далі автори плакату, власне, вказали на 10 мільйонів жертв українців, які на, власне, на 93-й рік це була та цифра, яка мала вказати українцям на величину і масштаби тої трагедії, яка розгорталася. На превеликий жаль, сьогодні такі матеріали, вони якби стали тільки надбанням музеїв, а було б доцільно, якби кожного року в передні роковин вшанування пам'яті жертв голодоморів, подібні плакати були б розміщені на бікбордах по всій Україні і нагадували новим поколінням українців про російську агресію і політику взагалі росіян і московитів стосовно українців та українських земель упродовж доволі тривалого часу. На відкриття виставки прийшов працівник архіву Ігор Крочак. Чоловік брав участь у російсько-українській війні у 2016-2020 роках і під час повномасштабного вторгнення. У мене в взводі воювало дуже багато хлопців з Східної України, із Харківщини, із Черкащини, з Вінниччини. Вони пам'ятають про те, що відбулося з їхніми предками. І пам'ятають про спротив, який здійснювали українці на Східній Україні. Все-таки були поодинокі випадки, коли вбивали представників НКВД, представників органів радянської влади. На захід прийшли учні 7-ї школи Тернополя. Вони читали вірші і спогади людей, які пережили Голодомор 32-33 років. Юлія Крива прочитала спогад жительки Вінниччини Валентини Гармачук. Більшовики ще ходили по хатах, носили з собою цукерки і показували дітям, але не давали, поки ті не казали, де батьки ховали пшеницю. Були випадки, що таким способом вони знаходили заховане збіжжя та ще й били батьків за те, що ті приховали зерно. Били батьків у присутності дітей. Про свої враження від виставки розповідає Христина Драп'ята. Ми можемо побачити справжні історичні якісь докази того, що відбувалося насправді. Це був жахливий терор, геноцид української нації. Директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський каже, виставки, присвячені Дню пам'яті жертв Голодомору, організовують щороку. Вона експонується на 2 місяці, і ми, скажімо, завжди раді бачити організовані екскурсії, як учнівські, так і студентські молоді. У свій час ці документи були під грифом «таємно». Потім будь-яка інформація про голод, вона жорстоко каралася з боку каральних репресивних органів Радянського Союзу. І загалом ця сторінка є мало знана навіть сьогодні і в сьогоднішній Україні. Ми можемо наочно побачити і відчути, скажімо, цей дух історії і водночас вшанувати, зрозуміти, перш за все, хто ти є, ну і вшанувати пам'ять людей, які просто загинули, тому що вони були українцями. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.